Конфлікт інтересів, засідання президій, а також протоколи, веб-презентації та відкритість влади до громадськості. Ось більшість критеріїв, на які звертали увагу координатори коаліції «Прозорої ради» під час дослідження місцевих рад. В Закарпатті під приціл потрапили обласна рада, Ужгородська, Мукачівська та Перечинська міські ради. В результаті маємо дві з них у топ-10 та дві у десятці в кінці рейтингу. Насправді різна практика, різний досвід. В чомусь в Мукачеві більш деталізована нормативка, в чомусь більш деталізована нормативка в місті Ужгороді. Тобто всіх у них як мінімум є загальні рамкові позиції, що так, є можливість відвідувати, але просто, наприклад, не конкретизовано як. От. І ми маємо простір для покращень. Хоча Хуцька міська рада не потрапила до списку дослідження, Володимир Фаськов припускає, що координатори звернуть на неї увагу. Після інформації у ЗМІ про її закритість, Хуцька міська рада, скоріш за все, потребуватиме окремого аналізу. Я можу подзвонити міському голові Хуста і сказати, що, напевно, не бачу недоречним, точніше, бачу ці правки. Або, принаймні, є пропозиція зробити їх більш лояльними, та, для того, щоб громадськість і журналісти могли бути на засіданні. От, послухає мене міський голова чи не послухає, це вже питання третє. Та, це значить, що нам треба спілкуватися вже не з одним міським головою, а, наприклад, з 20-18 депутатами. Дослідження тривали 3 місяці, і окрім ознайомлення з документами та роботою органів місцевого самоврядування, координатори підготували і відповідні рекомендації з пропозиціями до змін.